сімейну пару з Росії. Чим іноземці заслужили такий гостинний прийом? Олександр з дружиною щороку приїздять в Україну до родичів. 2013-го потрапили саме на День молоді. До 3-ї ранку веселились у місті, потім святкували у кафе. Кажуть, нікого не чіпали. Але дорогою додому раптом почули нецензурні виклики на свою адресу. Обернулись. «Понаїхали ви там і з якої сторони, неважно». Зазвичай подібні фрази чують українські гастарбайтери в Росії. У нашій історії все було навпаки. Я на що обернувся і одразу ж, ну, примерно там буквально 1-2 секунди, ну, от, я отримав удар в лицо. Вот, после чего просто я не ожидал такого. Вот, я, ну, соответственно, я упал, вот, и последовали удары ногами. Навіть благання жінки на нападників не подіяли. Защищала, як могла. Просто я лягла на нього, щоб далі просто не били. За кілька хвилин чоловіки втекли. Ганна викликала швидку. Множинні ушиби лиця, голови, туловища і грудної клітки, і рвана рана лівого верхнього віка, і сотрясення головного мозку. Поки лікарі обробляли рани, Ганна пішла до райвідділу писати заяву. Вона й гадки не мала, що вже за кілька хвилин віч-навіч зустрінеться з нападниками. На одній зі стін серед фотографій співробітників жінка впізнала нічних кривдників. Здійнявся чималий скандал. Як правило, міліціонери намагаються не виносити сміття з хати і вирішити конфлікт полюбовно. Але не цього разу. Ганна вимагала правосуддя. Справу під особистий контроль взяла прокуратура області. Незважаючи на те, що працівники міліції в цей час знаходилися поза службою і в неробочому одягу, і не при виконанні своїх професійних обов'язків, це не знімає з них відповідальності за хуліганські дії. А тому прокуратура Голованівського району того ж дня відкрила кримінальне провадження за даним фактом. Наразі проводиться досудове розслідування. За кілька днів Олександра виписали з лікарні, і поки дружина бігала між прокуратурою та міліцією, чоловік, схоже, пробачив правоохоронців. Прошу не лишати ребят свободи до приговору суда по ділу. Натомість Ганна більш категорична. Я хочу справедливого наказання. Може, жалієте, да, ну, надо наказання какое-то все равно, щоб було. Тому що такої жорстокості це непростительно. Якщо суд доведе провину, перевернем у погонах загрожує до 4 років тюрми. Поки ж вони під домашнім арештом. А от потерпілі їхати з України не поспішають, адже відпочити їм так і не вдалося.